Чим займаються антикорупційні органи? Як налагодити взаємодію між ними та активними громадянами? Такі питання обговорювали у Дніпрі на форумі «Антикорупційна столиця». Дискусію вели представники Харківського територіального управління Національного антикорупційного бюро України, журналісти проєкту «Бігус.Інфо», спеціалісти руху «Transparency International» та інших профільних організацій. Головна мета заходу – популяризація антикорупційної політики. Організатори впевнені, у Дніпрі чимало корупційних скандалів, а місцева громада хоче знати, як можна з цим боротися. Крім того, зазначають, з появою НАБУ і ДБР люди частіше звертаються до правоохоронців щодо корупції, але не завжди розуміють, що означає це поняття. Случаи участились в том числе и в РГК обращений, но довольно-таки не все. Вот есть, обращаются там, потрачено 40 миллионов, на глаз мы видим, что там не 40 миллионов потрачено. Окей, укажите хотя бы что-то. Сейчас все прозоро, куча организаций, которые мониторят эти площадки. То есть найдите, что там что-то украдено. Вот есть люди, которые обращаются, говорят, смотрите, тут прописан кирпич, кирпича нет. Ми тоді знаємо, украдена якась сума, або починаємо шукати. За 5 років після Революції Гідності вибудована повноцінна антикорупційна інфраструктура. Прийнята велика кількість законів, і ще більше зараз перебуває в парламенті щодо розгляду, саме що спрямовано на встановлення і покращення діяльності антикорупційних органів і контролю за ними. Не обов'язково бути якимось суперпрофесіональним журналістом, розслідувачем або детективом НАБУ, щоб долучатися до того, щоб побороти в країні таку, скажімо так, заразу, як корупція.